З приходом епохи цифрових технологій, потреба у потужних і надійних ноутбуках стає все більш актуальною. Якщо ви шукаєте ідеальний варіант для своїх потреб, то HP 250G9 може стати вашим найкращим вибором. Цей ноутбук пропонує розмір екрану 15.6 з Full HD якістю зображення SVA, що дозволяє насолоджуватися чіткими та деталізованими зображеннями, незалежно від того, чи ви працюєте над проектами, переглядаєте фільми чи граєте в ігри. Однак, справжня сила цього ноутбука – в його продуктивності. Завдяки процесору Intel Core i5 1235U з тактовою частотою від 3 до 4 ГГц, ви отримуєте потужну робочу станцію, здатну забезпечити безперебійну продуктивність та швидкість при виконанні будь-яких завдань. Крім того, в апараті розміщено 8 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє запускати багатозадачні програми та виконувати великі обсяги роботи безболісно. За накопичення та зберігання важливих файлів ви можете розраховувати на швидкоплинний SSD-диск об'ємом 256 ГБ. Він забезпечить швидкий доступ до ваших даних та прискорить процес завантаження операційної системи та програм. Оснащений інтегрованою відеокартою Intel Iris X, ноутбук HP 250G9 дозволить вам насолоджуватися візуальним контентом з високою якістю зображення, незалежно від того, чи ви працюєте з графікою, редагуєте фото чи відео, або просто відпочиваєте під час перегляду фільмів. Простота користування цього ноутбука є ще однією його перевагою. Будучи оснащеним операційною системою DOS, HP 250G9 дозволяє користувачам вибрати та налаштувати свою власну ОС за власними перевагами та потребами. Якщо ви шукаєте надійну та потужну робочу станцію за доступною ціною, то покупка HP 250G9 в мАч Zenith Orb може стати для вас важливим кроком до успіху. Завдяки високоякісним компонентам і функціональності цього ноутбука, ви будете мати можливість працювати ефективно, розвиватися та досягати поставлених цілей.